І так, прийшов новий сезон, почалась зима, на вулиці мінус. Вирішив я обновити свою термочашку. На Аліекспресі знайшов такий виріб. Вона не дешева. Якщо звичайна термочашка коштує там, ну хай буде до 300 гривень, то ця майже 500. Там 460 чимось гривень. Вона красива, вона така прикольна. Вона має індикатор температури, який зараз показує 0. До речі, ну, хвилин 20 тому вона показувала 60 з лишнім градусів. Вона була зранку залита окропом. Чай в ній, в чай заварений був. Зараз тільки що при вас я вилив чашку. Було 60 градусів, але я її ніс в руках. Кришка залишилась в руках і термопара розірвалася. Зараз все покажу. Давайте покажу, що не треба купляти на Аліекспресі. І так, дуже недешева термочашка. Заявлено у виробника, що це термочашка для кави і чаю. Давайте побачимо. В моєму розумінні термочашка – це пристрій, який дозволяє пити каву або чай через якусь поїлку. Тут же, дивіться, ми маємо ситечко, щоб заварка в рот не попала, і далі у нас повна горловина. Значить, відкрити чашку і пити отак – це вже не термочашка. Це звичайний заварник. Значить, приїхав він вчасно, все добре, температуру показує, разів 2 чи 3 показав температуру, і після чого заглох. Я відкрив спор Аліекспрес швидко, і доби не пройшло, повернув мені гроші. Бо основна функція цієї термочашки – це індикація температури. Але як заварник вона чудова. От скажу вам, вранці десь годин 8 було, я залив окріп сюди. Зараз було 63 чи 64 градуси, вона показувала, це вона приїхала зі мною на дачу. Зараз на годиннику вже майже пів четвертої вечора. Це пройшло майже 8 годин. Коли Аліекспрес мені повернув гроші, я зрозумів, що в мене є безкоштовний пристрій, який працює як заварник. Я вирішив подивитись, як він влаштований. Мені чудом повезло, дивіться, якщо закрити кришку, а потім взяти заверх, його можна так зняти. І отут на дротах вісить термопара, яка входить всередину сюди, що мірять. Покажу зараз ось в самій кришці металеве дно, яке приймає температуру рідини, яка сюди залита, і до неї повинна касатись термопара, і вона її міряє. Тут є батарейка SL2032, не пожлобились китайці, ця батарейка 345 мА ємністю, її повинно вистачити десь на 2-3 покоління людського життя для цього приборчику. Але вона не приклеєна була, вона валялась тут. Ось я її за лентою зафіксував, от бачите, вона валяється. І вона, звісно, вискочила з роз'єму ось цього. Тому індикація перестала працювати і мені Аліекспрес повернув гроші. Значить, коли я ізолентою зафіксував батарейку, отак, подовжив проводи термопари, щоб хватало отак зняти і не отак в натяжечку дивитись, а може хочу би отак отвернути. І саму термопару всередину я посадив на пасту, на КПТВ чи якась, ну термопаста звичайна. То вона стала нормально показувати температуру. Якщо заливаєш окріп, через 4-5 хвилин індикатор показує там 96 градусів. Ну, це дуже близько до правди. От. Але ці всі танці з бубном в мене пропрацювали декілька днів. Ось тільки що буквально я йшов сюди до стола знімати відео про чашку. Взяв її з рюкзака, отак ніс за руч, заверх. І ця штука в мене залишається в руках, відривається. Порвалась повністю, термопара розірвалася тут. Така була капелька смолою залита на мідних проводах. Я взагалі таке враження, вроді два мідних провода було зварено. Тому відремонтувати її не буде можливості. Я не знаю, яка тут термопара, які параметри, які характеристики. А приліпити аби що, щоб воно показувало якусь херню, немає сенсу. Тому заварник залишається заварником. Зараз оце все на епоксидну смолу я вклею. Це вже ізолента, це я
фіксував, щоб трошки жорстче була, бо вона, якщо її зняв, вона спочалась, бачите, ну вона нічим не зафіксована. От, так береш і відривається все. Тому посилання на продавця покажу в описі до відео. Дивіться уважно, таке гівно не купляйте. Просто жалко коштів. За 460 гривень можна було купити дві термочашки нормальні. Ну, маємо, що маємо. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.